кого слухати. Бабусю, я не хочу йти з вами на город. Хочу бавитися лялькою. Добре, тільки гляди. З двору ні на крок. Нудно самі вдома. Чому б тобі, Мар'янко, не прогулятися? А й справді. Та ні, бабуся сваритиметься. Бабусю треба слухати. Та ти швиденько, вона й не знатиме. Я тільки на лавці біля воріт посижу. Прогулялась ти б до річки, це ж зовсім близько. Ні, Мар'янко, не можна тобі самій до річки ходити. Хіба я маленька? І дорогу знаю. Мар'янко, подивись, там ліс, а з осіннього листя можна зробити аплікацію для бабусі. Вона зрадіє. Краще уяви, як вона злякається, коли не застане тебе вдома. Як вчинити? Ну то я швиденько. Лови його! Мар'янко, куди ти? Метелик зник, а я не знаю, куди мені йти. Зараз прийдуть вовки і з'їдять тебе, неслухняне дівчисько. Мій ангеле-хранителе, допоможи мені. Підхопив ангелик Мар'янчин плач і поніс до бабусі. Пробачте мені, бабусю, тепер я завжди слухатимусь і вас, і ангела-хранителя.